Цього року фестиваль сучасного польського кіно в Україні відбудеться в режимі онлайн. З 4 по 15 грудня глядачі зможуть переглянути нові польські кінострічки. Як зареєструватися на фестиваль та які фільми у його програмі, розповіла директорка Центру польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську Марія Осідач. Дуже довго організаційний комітет перегляду сучасного польського кіно під Високим замком думав про те, чи організовувати цьогоріч перегляд. Проте дуже багато насправді і нам приємно глядачів писали до нас з запитанням, чи перегляд відбудеться. Звісно, досвід в організації такого заходу. Ми й самі очікуємо на цю подію, але й можливості, які цього року, скажімо так, все ж таки можливості створила нам пандемія, тому що є певні обмеження, але є й можливості. Є можливості відкрити перегляд сучасного польського кіно під Високим замком в кожного дома, кожного глядача дома. Цьогорічний перегляд у формі онлайн відбудеться на спеціальній, такій, скажімо, фестивальній платформі «Фестиваль Scope». Це французька платформа, яка дозволяє організацію такого типу заходів. Цьогорічний перегляд – це пропозиція для глядачів з 12 фільмів. Є 9 фільмів художніх і 3 фільми документальні. У нас як в звичному режимі, так і в формі онлайн будуть супроводжуючі заходи, які будуть транслюватися безпосередньо на сторінці перегляду у Фейсбук. А всі фільми можна буде, власне, дивитися онлайн. Немає територіального обмеження по Україні. Тобто, якщо фестиваль польського кіно, скажімо так, до того часу відбувся у Львові, в Івано-Франківську, один раз відбувся в Ужгороді, так цього року вся Україна може логуватися, записуватися, зареєструватися на фільм і ті фільми переглядати. На сторінці www.filmlvov.eu є інструкція для всіх зацікавлених, як зареєструватися на фільм. Заходиш, створюєш якби свій профіль на даній платформі та реєструєшся на фільм. Що такою ще цікавинкою, і думаю, що це може бути таким додатковим аспектом для глядача, є те, що реєструючись на фільм, у тебе є ще 30 годин з моменту прем'єри фільму, 30 годин на його перегляд. Тобто, якщо з якихось причин ти не зможеш, власне, на час прем'єри встигнути, то є ще 30 годин, щоб цей фільм передивитися. Ну і, звісно, ти можеш дивитися цього року фільм, будучи в себе вдома, в колі найближчих або друзів, або ж найближчої родини, переглядати фільм, зупиняти його в цей момент, коли хочеться, скажімо так, відволіктись і повертатися до його перегляду. Після перерви. Відкриваємо перегляд фільмом «Чорний мерседес». Це є фільм, який відбувається в часи німецької окупації Варшави. Фільм про дружбу, фільм про кохання і фільм про, можна сказати, виживання. Дуже цікавий фільм, дуже сильний фільм, і всіх до нього сердечно запрошую. Радкомісар Рафał Król, то пан до нас дзвонив? Так, Karol Holzer, адвокат. Kim ona była? Była moją żoną. Poszlaki. Jedyna osoba, która mogła być świadkiem albo sprawcą, zniknęła. Cesia, nasza służąca. Skąd Cesia wzięłaby nóż? To jest dowód rzeczowy. Ja jej nie zabiłam. To ona została zabita? A skąd wiesz? Pan kiedykolwiek zetknął się z mecenasową Holcerową? Piękna kobieta. Co dziś ma do roboty, stary kawaler? Nie ma gdzie wyjść, więc podgląda swoich sąsiadów. Jakiś czas temu taki młodziak wystawał w bramach. Naprzeciwko, nie wiadomo po co. Ciągle pan przychodzi, nie ma i nie wróciła. Jak ręczę tu pyszek, kto zobaczy? Myślę, że pan komisarz powinien go przesłuchać. Są jakieś podejrzenia? Ten elegancki pan. Pamiętasz, jeżeli to przychodzi Max na kawę. A gdzie jest nasza piękna Krystyna? Przecież gdybyśmy wpadli, to szubienica. Panu radzę, pan zniknie na jakiś czas. Dlaczego to pan prowadzi śledztwo, a nie komisariat?
Wygląda na to, że będę musiał panu opowiedzieć wszystko od początku. Будуть також документальні фільми про людей, які пов'язані з польською солідарністю, чи часи комуністичні в Польщі. Буде також, власне, в рамках супроводжуючих заходів виставка Анна Валентинович та фільм документальний про її особу «Табліця пані Ані». Анна Валентинович, як ми знаємо, сама уродженка з України, а дуже, дуже велика активна діячка, власне, в часи солідарності у Польщі. Справа Вуйка була одна з головних справ, о яких ще мовило і о яких ще пам'ятало. Так як те три крижі, та трагедія в копальні Вуйок була теж таку додатковою котвіцею польськості, вбитою в землю катовіцьку, шлонську. То були перші незакамуфловані офіари Ярзельського. Аня мала таку потребу утвалення в кам'яні в історії. Kiedy wyszła z obozu dla internowanych, a potem z więzienia w Grudziądzu, w grudniu 1983 roku pojechała do Katowic współorganizować akcję uczczenia pamięci górników poległych przed kopalnią Wujek. Буде комедія. Запрошуємо всіх, всю молодь, але й всіх закоханих на фільм «Наречений на ніби». Така цікава історія кохання. Ще цікавим фільмом буде фільм «Зенек». Він про, скажімо так, польського артиста з «Діскополо», який, ну, насправді, навіть я його слухала у дитинстві, і він по сьогоднішній день збирає великі концерти і велику кількість глядачів на своїх виступах, і буде про нього фільм, про історію, про його історію. Слухаю, що кричу. 70 тисяч людей, Дануся. То є моя хвіля, Дануся. А такий зеспіл акцент позна? Знам, але не мам. Зесло. Якбыś мене забрав на концерт, то бим ci награв дві касети. А ти бiś не пустила Зенка зі мною на концерт в наступну суботу? Видиш, już cię kochają. Śpiewasz, że tak powiem, coś tak bardziej do tańca. We flaszkach powiedział, że zapłaci. Jak wy to załatwiliście, co? Kazi, kurde, ważne, że gramy, nie? No ale na czym gramy? Słowałam się z George'em Michaelem. Za wysokie progi, Zenuś. Ożenię się z nią. Lubisz muzyku? To uważaj, bo ten jest mój. Miłość walczy, kto nie wstyd. Przez te oczy zielone. Plakatem Limala. Po ile brawo? Brawo, panu, brawo, panu. Ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Led Zeppelin, AC/DC. Znacie to w ogóle? Ktoś się przy tym bawi? Nie zawsze chodzi tylko o zabawę. No, a tam. Po to співам, щоб людям було веселей. Інформація про те, де який фільм і програма є розміщена на основній сторінці фестивалю www.filmlvov.eu, але також знаходиться на сайті Центру польської культури, так як ми є співорганізатором цього заходу. Її можна, скажімо так, така велика кількість зацікавлених осіб, які поширюють дану програму, її можна знайти, певно, в одного зі своїх друзів на сторінці Facebook. Тим не менше, вона на основному сайті, всіх туди запрошуємо, і там є детальна інструкція до того, як записати на окремий фільм та в яких годинах ті фільми відбуваються. Цього року, власне, з цією можливістю, що фестиваль відбувається онлайн, всі фільми та години, прем'єри даних фільмів заплановані, власне, на післяобідній час, година 17-18, тоді, власне, можна буде всі на закінчення робочого дня подивитися фільм. І всіх заохочую до переглядів, налити келих шампанського, не на червоному дивані, зробити собі таку гарну фестивальну атмосферу у себе вдома.